вітання в студії Олександра Литинська. Напередодні дощу, як помітили в народі, ранкове сонце здається надто великим. Та про ймовірність опадів найближчої доби у неділю 28 травня пропоную послухати просто зараз. Отже, мінлива хмарність на заході суттєвих опадів цієї доби не принесе. Нічні термічні показники триматимуться біля 9-градусної позначки, у день буде від 18 до 21 тепла. У північній частині нічна температура становитиме так само 9 градусів. І до плюс 18 зростуть ртутні стовпчики в день. Очікується хмарність із проясненнями і лише місцями нетривалі опади. Мінливо-хмарна в супроводі помірних дощів. Погода стоятиме на сході. Стовпчики термометрів покажуть 10-11 у нічний час, а в світло пору доби близько 19. На півдні повітря протягом ночі матиме термічні показники в межах 11-12 градусів. У денні години слід чекати від 19 до 21. Передбачається теж мінлива хмарність та короткочасні дощі з помірною інтенсивністю. На Кримському півострові слабка хмарність, але теж місцями пройдуть незначні опади. Температура в нічні години становитиме 12-14 градусів, у день біля 20. Мінливо-хмарна та переважно бездощова погода характеризуватиме цієї доби центральні регіони. Термічні показники вночі плюс 10-12, у день термометри фіксуватимуть до 18 градусів. 140 років тому, 28 травня, в Києві народився поет і маляр Максиміліан Кириєнко-Волошин. Освіту він отримував у Першій Московській та Феодосійській гімназіях. Деякий час був студентом Московського університету, та закінчити його не судилося. Відтак вдався до самоосвіти, багато подорожував, навчався в приватній художній академії Кола Росі, спілкувався з поетом Гійомом Аполінером, письменниками Морісом Метерлінком та Роменом Роланом, художниками Анрі Матісом та Пабло Пікассо. Враження Максиміліана Волошина від тих зустрічей виходили в періодичних виданнях Росії у формі рецензій на події та в критичних статтях. Перша поетична збірка Максиміліана Олександровича вийшла друком 1910 року в Москві, коли Волошин уже мав репутацію впливового критика та маститого поета. До слова, рання його поезія, як зазначають дослідники творчості митця, була присвячена Києву, і наше місто Волошин ніжно любив. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці нічний температурний мінімум прогнозується в межах 8-9 градусів. У денну пору ртутні стовпчики зростуть до 19 вище нуля. Доба обіцяє бути мінливо-хмарною, подекуди з короткочасними дощами. Вітер північний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!